Пандемія вносить свої корективи не лише в життя людей, а й у наш зовнішній вигляд. Людство переходить від марнотратства до функціональності. Люди прагнуть придбати дешеві та практичні речі, а купівля дедалі більше переходить в онлайн. Про сучасні тренди розповість Тетяна Борисович. Так как сейчас у нас в моде комфорт, то это идеальный вариант на лето. В принципе, в нем не жарко, он очень свободный, легкий, у меня ничего не сковывает, мои движения. Ліна – стиліст і фешн-блогер. На своїй сторінці в Instagram вона розповідає про модні тенденції і новинки, дає поради зі стилю і вчить вдягатись сучасно. Каже, зараз у тренді зручність – плоске взуття і вільний одяг з натуральних тканин спокійних кольорів. Спорт шик. Расслабленный стиль, спортивные топики, спортивные штаны, шорты, массивные цепи, украшения. В обуви квадратний носок. В принципі, тенденція на 90-ті, на 2000-ті. Один із найпопулярніших брендів мас-маркету H&M не працював протягом 2 місяців карантину, бо немає в Україні інтернет-магазину. Нині там фіксують бум продажів. Люди переважно купують базовий одяг, футболки, штани і товари для дому. Речі, які створюють затишок. Те, що ми прогнозували, це був накопичений попит, особливо на товари для дітей, адже дітки за період карантину підросли. У магазині помітили, у період стресу і невизначеності українці обирають покупки більш виважено, купують дешевші речі. В Україні є така тенденція, що люди міряють. Цього немає там ні в Польщі, ні в Чехії, ні в Словакії. Точно бачимо, що люди довше приймають рішення. А інтернет-магазини одягу – справжні королі карантину. Тут люди купували багато і продажі не падали. Виросли продажі по костюмам для дому. Самим різнообразним – casual, lounge, піжамним набором. Но, тим не менше, вже буквально через 2-3 тижні люди повернулися до своїх звичайним покупкам. Усі маркетингові дослідження свідчать – українці ще тривалий час не купуватимуть дорогий одяг. І впевнені, можуть заощаджувати, купуючи онлайн. Вони переконані, що в інтернеті товари дешевші, ніж у магазинах. До того ж, тепер, якщо річ не підійшла, покупцеві вже не обов'язково оформлювати безліч паперів для її повернення. Вже відкрилось багато можливостей, перше, прийти в центр обслуговування, поміряти і вже там виявити, для скільки тобі той товар підходить чи ні. В інтернет переходять і масові виробники, та навіть індустрія високої моди, що суттєво постраждала на карантині. Під час ізоляції люди неохоче купували речі от кутюр. Тому світові бренди класу люкс уже скоротили кількість своїх показів з 8 до 2 на рік. Однак індустрія намагається не втрачати позиції, і люкс-бренди вже проводять віртуальні 3D-покази нових колекцій, а бренди-початківці беруть на озброєння нові технології і стають відомими. Одяг з'являється на чорному фоні, ніби його носять невидимі моделі. Поки такі покази мають незвичний вигляд, однак, можливо, скоро і це стане нашою буденністю. Тетяна Борисович, Данило Тузов, Факти ICTV.